Сьогодні, 8 липня, в Україні відзначають День родини. Це відносно молоде, але надзвичайно важливе свято. Родина – найперший ціннісний орієнтир та головний дороговказ на життєвому шляху кожного із нас. Вона знайомить із поняттями добра та зла, вчить любити, довіряти та пробачати. Родина – це найбільша цінність для кожного, переконує пані Юлія. А гармонійні сімейні стосунки – запорука щастя. Я вважаю, що стосунки в родині мають бути гармонійними. Це, по-перше, має бути взаємопорозуміння один з одним, проговорювати все хороше, все погане, бути щирим один до одного, відкритими. Тоді буде все добре в родині. Спілкуванню і поведінці у родині потрібно вчити і вчитись, каже пан Юрій. Адже багато в чому від стосунків із батьками залежить успішність дітей у житті. Я считаю, сейчас самая большая проблема – это родители работают и все воспитание откладывают на интернет, и поэтому это большой минус. Нужно уделять как можно больше внимания детям своим, развивать. Самое главное – дать им большое, как можно больше развития для того, чтобы они попробовали себя во всех областях, там, от искусства до музыки, до каких-то вычислительных наук, и тогда ребенок сможет сам принять решение, что ему более интересно. За словами отця Василя Копана, у родинних стосунках найголовніше – це любов. Слід пам'ятати, гарні відносини з мамою – це успіх в здоров'ї та матеріальному благополуччі. Гарні відносини з татом – це успіх у соціальному світі. Ніхто і ніщо не може заповнити той прошарок, що називається батьківською любов'ю. І маючи в депозиті відповідальність і любов, батьки своїй дитині прививають все необхідне до земного життя. І сім'я, інститут сім'ї є найкращим способом, яким керується як держава і як церква. Важливе значення мають і взаємовідносини між чоловіком та дружиною, адже саме це є фундаментом для побудови щасливої родини. Якщо ми дивимося до Святого Письма, то першу спільноту, яку Господь Бог сотворив, це не був монастир, це не була церква, а це було подружжя між Адамом і Євою. Коли Ісус Христос, як Божий Син, приходить на землю і є послідовний у своєму божественному покликанні, то Він своє перше чудо робить не на Майдані, де Його слухали тисячу людей, ні в Єрусалимському храмі, ані в будь-якій синагозі, але своє чудо перше Він робить на весіллі в Кані Галилейській, перетворюючи воду у вино, і цим самим показує для нас цінність сім'ї і цінність подружжя. День родини ми святкуємо раз на рік, але турбота та любов до рідних повинна тривати щоденно. Даруйте щасливі миті близьким без лімітів та особливих свят.